Якщо є факти вимагання поборів, то я всім раджу напряму звертатися до органів поліції або органів прокуратури. Тому що вимагання коштів карається кримінальним кодексом в тому числі. І ще раз повторюсь, є виключно добровільність. Якщо будуть якісь факти тиску на дитини з боку педагогічних керівників або вчителів, що не здаси ж кошти, якби твою дитину там замічати не будемо, або будемо якось там принижувати, шермувати дитину, то звертайтеся або до нас в управління освіти і науки, або до служби у справах дітей. Це ми будемо розцінювати вже як психологічне насилля, психологічний тиск на дитину. Це буде інше питання і інше питання розбирательства, знову ж таки, з органами прокуратури і з органами поліції. Повторю ще раз, заборонено вимагати будь-які кошти в школі. Тільки якщо батьки хочуть самостійно, тобто добровільно здати кошти, то на благодійній основі, відповідно до чинного законодавства, на казначейський рахунок в безготівковій формі.